Як пороблено, у Миколаєві очевидці повідомили в поліцію про квіткових вандалів. Родина з дитиною-підлітком поцупили з клумби тюльпани. Їх не встигли затримати, адже ті пішли з місця події до приїзду правоохоронців. Про те, що копають на клумбі, повідомила волонтер Ірина Скворцова. Саме вона разом з небайдужими миколаївцями у жовтні минулого року висадили понад 500 цибулинок тюльпанів. Тоді акцію назвали «Подаруй квітку місту». Для цього обрали сквер пам'яті захисників правопорядку, який розташований на перетині проспекту Центрального та вулиці Садової. Натепер інформація про квіткових вандалів викликала хвилю обурення в соціальних мережах. Правоохоронці перевіряють повідомлення та з'ясовують усі обставини події.